Об'єктивно. Плюс ми маємо гарантію 50 мільйонів доларів від Європейського інвестиційного банку, і плюс ми маємо 50-75 мільйонів доларів від Світового банку саме для імунобіологічних препаратів. Для того, щоб покрити всіх інших 16 мільйонів населення, бо ми розрахували цільову групу 20 мільйонів населення, то в нас середня вартість вакцини для цього повинна коштувати десь 7 доларів. Розуміємо, що це буде діапазон від 30 доларів за дозу вакцини до 3 доларів за дозу вакцини, оскільки різні виробники, різні підходи, є матрична, є векторна, є інактивована, є рекомбінатна вакцина, вони будуть поступово виходити на ринок. Тому так, перші дози будуть дорогі, потім доза вакцини буде зменшувати. Пане Вікторе, оці перші дози, якщо ми правильно вас зрозуміли, 1 березня вони почнуться надходити. Можна я докажу? Перед тим, як говорити про імунопрофілактику проти коронавірусної хвороби, я хотів би, щоб присутні в залі підняли руку і сказали, хто за останні 10 років зробив вакцинацію проти дифтерії і правцю. 2016 року. Ну, не всі підіймуть. І тут питання в тому, що зараз ми повинні розмовляти. Про це, до речі, поговоримо. Коротенький анонс. Ми запитаємо наших глядачів якраз на цей привід. Але хочу уточнити. Про перше, прошу не перебувати мене. Про 1 березня ви кажете, що буде вже вакцина. Не раніше, ніж 1 березня. Тобто вона може бути і в квітні, і в червні, і в липні вона може бути. Чи вже українці можуть розраховувати, що в березні вони чи там за гроші, чи безкоштовно зможуть зробити? Сьогодні зареєстрованих імунобіологічних препаратів ми маємо тільки один. Це Pfizer і це у Великій Британії. Всі інші регулятори розглядають іще і немає незареєстрованих ні в Сполучених Штатах Америки. Пане Вікторе, чому ми уточнюємо? Бо ваш колега пан Радуцький сказав, що не раніше 1 квітня. Ви зараз кажете 1 березня. Це дата в заявці на COVAX. Чим це підтверджується? Заявкою на COVAX, яку подана країною до глобального механізму. Але питання в тому, що тут багато... Але ж гарантії, що це буде в березні, немає. Перемінних і невідомих, яких ми повинні говорити, що буде в портфелі, будуть зареєстровані вакцини. Верховна Рада, дякую їм, проголосувала за спрощену процедуру заходження вакцини, зареєстрованих в країнах з жорсткою регуляторною політикою саме щодо безпечності імунобіологічних препаратів. Це дозволить нам досить швидко при реєстрації завозити вакцину, як в рамках механізму COVAX, яка буде безоплатна, так і в рамках закупленої вакцини. І плюс, я говорив би, знову роздувають зараз там маленький такий скандал, що шприців не буде. Хотів би сказати, ми також думаємо, те, що сьогодні, може, десь недокомуніковується ще, тому що найближчим часом буде ще представлений національний план проведення імунопрофілактики проти ковіду, де будуть чіткі механізми і чіткі процедури, які будуть відбуватися. Як це відбувається? Бо є три сценарії. На мінус 70 зберігання, на мінус 20 і на 2 плюс 8. Коли ми говоримо про мінус 70, знову ж таки, в Україні нема холодильників. Є холодильники на 20 тисяч літрів зберігання. Це дозволить нам завести... Це лише в Києві, де це? Де логістика? Це логістична, фармацевтична база під містом Києвом. Є проведені всі розрахунки. Тобто з регіонів треба буде їхати, якщо ми говоримо про цю вакцину? Не треба їхати, це велика логістична компанія. Далі вона зберігає. Після цього вона доставляє вакцину до вакцинного центру. Після доставки вакцина може зберігатись в холодильнику при температурі 2 плюс 8 впродовж 5 днів. Тому далі від нас завдання правильно розрахувати, що коли вакцина приїжджає в цей холодильник, вона за 5 днів повинна бути використана групам населення. Паралельно Всесвітня організація охорони здоров'я, яка отримала мандат від вакцинного альянсу, і наші Мінцифри, розробляє певні електронні інструменти, які дозволять нам відслідковувати кожного провакцинованого і через 3 тижні запросити його знов на вакцинацію. Розглядають знову, і не то, що розглядають, а є два механізми. Перше – це кабінети щеплення існуючих, їх понад 1100 там, з копійками, і є мобільні бригади, які говоримо про те, що ще будуть мобільні бригади для виїзду і вакцинації на місце. Виїзди вакцинації на місце – це будуть перше, військовослужбовці, які ми, у нас записані одним з другим пріоритетом, це лікарі в закладах, які надають медичну допомогу хворим з коронавірусною хворобою, а також установи соціального профілю. Ми їх також, щоб не перевозити людей, як працівників і людей, які перебувають в цих установах, а до них приїздять, їдуть і на місці провакцинують. Це все прописано, і це Міністерство охорони здоров'я бачить, як зробити. Ми розуміємо зараз питання поставки.